Пані та панове, страшне. Єрмак звільняє Зеленського. Ні, не так. Блискавка. Зеленський звільняє Єрмака. Єрмак піде у відставку, пишуть телеграм-канали, наближені до Офісу Президента. Це питання найближчого часу. Заміну уже готові. Серед одних із варіантів – це колишній екс-президент Віктор Ющенко, якого лобіює США. Зеленський бачить непопулярність глави Офісу Президента серед людей, незадоволеність серед партнерів та корупційний скандал на корупційному скандалі, де фігурує Татаров, людина Єрмака та інші кадри, які так чи інакше наближені. О Боже, а що кажуть військові? А також конфлікт із заложним, який, можливо, і роздули пропагандисти, проте багато уже наших військових експертів і генералів, зокрема Кривонос, зазначили про те, що Єрмак хоче зняти заложного. Не встиг Зеленський, якщо це правда, прийме рішення і відправить у відставку самого Єрмака, а далі уже ви самі знаєте. А кого ви бачите головою Офісу Президента, пишіть в коментарях. В той же час, за словами експертів, закрита нарада Єрмака саме це стало останньою краплею як для Зеленського, так і для заложного. Так, а тепер коментар волонтера та політолога. Волонтер та політолог Дмитро Бойко описав наступне. Єрмак за дорученням Зеленського провів закриту нараду в Офісі Президента із силовиками, провладними депутатами та урядовцями, де дав розпорядження, знову ж таки, від імені Зеленського про негайне формування додаткових підрозділів контрнаступу. Оскільки ЗСУ тут ні до чого, то виглядає все так, що Єрмак намагається впливати на дії головнокомандувача Залужного через структуру уряду, правоохоронні органи, що мають за вимогу Єрмака сформувати ще додаткові підрозділи. Божечки, а що ж пишуть? Пишуть, що окрім цього від Офісу Президента хочуть призначити ще й окремих наглядачів за роботою ЗСУ на різних штаблях підпорядкування. Цікаво для чого? Щоб контролювати Залужного, його генералів, комбатів та офіцерів? Відколи це Офіс Президента перестав довіряти своїй армії? Чи це відтоді, коли побачив справжні рейтинги довіри українського народу? Влада Єрмака продовжує шлях нової монополізації, узурпації влади через тотальний контроль та наглядачів. Йой, що ж це коїться? А це вже, вибачте, до побачення. До побачення. Знаєте, коли я вперше побачив не це відео, а подібне йому у тіктоці відео з точно такою ж інформацією про, значить, Єрмака, телеграм-канали, Ющенка і все таке інше, я подумав, ну то, мабуть, прикол. Ну, не можна ж, щоб хто-небудь на серйозці тянув історію про те, що Єрмака замінять на Ющенка, а Ющенка тому, що американці, а у нього американка дружина, все пов'язано. І я так і думав, ну це, мабуть, хтось тяне дуже серйозний прикол, але я так зрозумів, що все це по-серйозці люди, значить, розповсюджують. І тут мені, як то каже, стало реально страшне. Однак це повідомлення настільки яскраве, як на мене, і воно настільки дуже серйозно показує, як формуються фейки, як вони формулюються, то я дійсно вирішив його розібрати разом з вами, щоб ми всі з вами повчилися того, як працювати з інформацією, досліджувати те, що виливається у наш інформаційний простір, і ні в якому разі не підставлятися під подібні інформаційні, дуже важко сказати, бомбочки, тому що від них тягне зовсім не запахом пороху. По-перше, почнемо з класичного. Наближені до Офісу Президента телеграм-канали. Ну хоча б назвали, які телеграм-канали, ну не знаю, ну хоча б назви дали, я б все зрозумів. Але я думав, що ця історія пропала ще з початком повномасштабної війни, тому що, безумовно, ця історія про телеграм-канали наближені до ОПшечки була популярна до війни, безумовно. Найбільшої свої сили вона набувала десь у середині 20-го року, якраз таки під час піки пандемії і так далі. Тоді всі майоріли, думали, мерехтіли цими телеграм-каналами, ЗМІ активно користувалися ними як джерелами інформації. І я думав тоді, що це прям така реальна криза журналістики у нас відбувалася, тому що
брати телеграм-канал, особливо анонімний, як джерело інформації, причому посилатися на нього з абсолютною якби достовірністю, це дійсно дніще, і воно було пробите нашими медійниками дуже-дуже весело. Особливо цим бавилися журналісти в лапках пана Медведчука з його каналів та інших різноманітних інформаційних помийок. Тому для будь-якої серйозної людини, адекватної людини та людини, що розбирається в інформаційних, скажімо так, повідомленнях, ось таке формулювання про те, що нас сповіщають телеграм-канали, наближені до ОПшечки, це одразу дуже-дуже така червона лінія, яка показує червоний знак оклику, який говорить нам, кричить, будь ласка, зверніть на мене увагу, тут щось коїться, нас хочуть трошечки вести в оману. По-друге, фабула цього повідомлення дуже-дуже характерна. Значить, Зеленський бачить непопулярність Єрмака. По-перше, почнемо з того, що наш так званий пересічний громадянин, можливо, і знає Єрмака, але його упізнаваність навіть в умовах повномасштабної війни не дуже серйозно зросла. Це не медійна особистість, хоча він там веде телеграм-канальчик, як то кажуть, на нього часто типу іронізують і посилаються різноманітні медіа, іронізують, я маю на увазі, коли він там виставляє якісь смайлики, як то кажуть, коротше, скажімо так, особливий вид контенту, так чи інакше. І, безумовно, про Єрмака люблять говорити опозиційні політичні сили. Єрмак – це найбільше чучелко, пугало для цих політичних опонентів чинної зеленої влади. І через те, що він має дуже низьку впізнаваність, і, по-друге, він дозволяє формувати навколо себе ось цей ореол сірого кардинала. І це, безумовно, він це дозволяє робити, тому що якби він цього не хотів, і якби цьому не потворствували, як то кажуть, різноманітні політичні сили, то з нього би не вийшло ніякого так званого сірого кардиналу. Хоча б з точки зору медійного образу. Тому що так, Андрій Єрмак непопулярний, тому що він мінусово харизматичний, він не політик, він навіть на бюрократа доволі слабко схожий, він такий собі, скажімо так, напівбюрократ, він абсолютно не цікавий ні громадян, ні потенційним виборцям. І, безумовно, він живе в сучасній структурі влади лише з волі Володимира Зеленського, який поставив його головою своєї адміністрації, а потім яку перейменували в Офіс Президента. Спочатку був Андрій Богдан, потім Андрій Єрмак і так далі. І ще раз повторюю свою тезу, яку я несу через кожне відео, де так чи інакше згадується товариш Єрмак. Він абсолютно не грає жодної ролі в тому сенсі, як особистість. Тобто, людина, що очолює Офіс Президента, будь-яка, вона буде демонізуватися, так чи інакше, в незалежності від того, яка він людина, що він вміє і так далі. Тому що за специфікою сучасної політичної системи, яка склалася в нашій країні, на цій людині сходяться усі важелі впливу, тому що він фактично є другою людиною після президента в його вертикалі управління. І так, через те, що на початку своєї каденції і десь на середині, я не можу говорити про сьогоднішній стан, пан Зеленський не був сильним президентом з точки зору саме розуміння того, як влада, скажімо так, чинить, як управляти країну і так далі, то, безумовно, така особистість, друга, голова Офісу Президента, безумовно, впливала, впливає і впливатиме на політичні події у нашій країні. І це не добре, і це не погано, це реальність, з якою потрібно працювати з точки зору саме виборців. І якщо опозиційні сили хочуть, скажімо так,
показати своїм виборцям, що це неправильно, потрібно в першу чергу говорити про саму структуру влади у нашій країні. І пояснювати, наприклад, що потрібно змінювати Конституцію і пропонувати такі зміни, пропонувати свої конституційні проекти і так далі. А якщо ви просто зосереджуєтеся на якійсь особі, ну, вибачте, це просто політичне блюзнірство. Вибачте, ви просто хайпуєте на політичних прізвищах, тому що на Зеленському, як би то не казали, але доволі важко хайпувати з точки зору саме негативного якогось піар-продукту, тому що він зараз має абсолютно підтримку населення, як би то не було. І безумовно, Єрмак є єдиною особою, над якою можна щось будувати з точки зору ось цієї політичної кампанії протистояння саме. І це мене, якщо чесно, дратує, тому що політичні сили, які проявляють свою опозиційність, замість того, щоб витрачати свій час на реальні корисні кроки для державного будівництва, навіть у майбутньому, навіть у перспективі, замість того, щоб працювати зі своїми виборцями про різноманітні проекти для нашого майбутнього, працюють фактично у режимі «а подивіться, які вони козли». Навіщо це? Який цьому вихлоп? В чому ефективність цієї політичної боротьби? Я відверто не розумію, хоча нібито маю фах політолога і повинен якби ось розуміти всі ці витребеньки політтехнологів, різноманітних політиків і так далі. Для мене ця діяльність не має жодного сенсу, якщо ми беремо макротренди у українській політиці і розуміємо, як змінюються потреби українського виборця і що буде український виборець бажати на наступних виборах, яких програм, яких слів і яких політиків. І якраз таки ось ця діяльність, що ведеться ще з умовно 19-го року, вона ні до чого корисного для конкретних політиків і політичних сил не призведе. Як то кажуть, запам'ятайте этот твіт. Але ж найбільш смішне у цьому те, що Ющенко, ви що, серйозно? Ви що, хлопці та дівчата, пані та панове, хто це придумує? Навіщо? Це ж ржака повна. Який Ющенко? Навіщо умовному Зеленську міняти шило на мило? Як і Єрмак непопулярний серед українського виборця і українського народу, так і Ющенко непопулярний серед українського виборця і українського народу. Я це просто не розумію. Ющенко, на нього роблять ставку американці, англосакси, Ватікан. За що? За що це все? Навіщо ви це створюєте? Навіщо це хтось споживає? Для чого все це відбувається? Якісь медіапокори? Чуроборос? Спасіть мене, будь ласка. Отже, як ви бачите, саму фабулу повідомлення вже можна критикувати і розносити до молекул, тому що вона не те, що навіть не відповідає дійсності, вона є дуже-дуже смішною, і якщо не перебувати у когнітивному стані зміненої свідомості і не перебувати у цій міфологічній реальності, де всіма управляють американці, там Ватікан, чи якісь там рептилоїди, масони, і не розуміти, що Зеленський в будь-якому разі не буде змінювати свою команду у таких умовах, коли на нього тиснуть, враховуючи його особливості, як і психологічні, так і просто, умовно кажучи, його поведінкові паттерни, які ми спостерігали у всі ці роки, то ми бачимо, що далі також використовуються різноманітні прийомчики. Ну, безумовно, посилання на авторитети. Тут у нас фігурує пан Кривонос, генерал колишній, у відставці, а також політолог-волонтер. І це дає підставу цьому повідомленню набувати більшої значущості у очах або в ушках тих, хто прослуховує або дивиться це повідомлення. Воно, це повідомлення, стає більш актуалізованим і фактично долучається до
тої системи вірувань та уподобань, у якій перебувають слухачі подібного контенту. Тобто відбувається підкріплення уже існуючого міфу всередині голови людини. Я би дуже серйозно здивувався, якщо б, наприклад, подібні створювачі подібного контенту вийшли такі: так, так, все, стоп. Все, що ми тільки що казали, це все не справдилося. Ми говорили, що, значить, є конфлікт між Зеленським та Залужним. Це все неправда. Хоча ви бачите, що там у повідомленні було роздуте пропагандистами. А хто ж це роздував? Вибачте, хто ж це роздував? А, і, значить, так, Єрмак не зрадник, все, розходимося, хоча ні, не розходимося. До речі, а чому у цьому повідомленні не було сказано, що ви ж не згадали, що Єрмак – це зрадник? Це дуже-дуже важливо для того, щоб ось, ну, сформувати повну картину в одному інформаційному повідомленні. Це реально недочот. І за це потрібно, як то кажуть, випустити догану, тому що, ну, ви забуваєте про важливі стрижні вашого політичного міфу. Це дуже важливо, щоб ми всі це підмітили та поставили, як то кажуть, галочку у нашому віртуальному блокнотику. Ну і, безумовно, останнім штришком, як на мене, у цій інформаційній історії є повідомлення про те, що ж казав Єрмак на закритій нашій зустрічі, тому що ж усі у нас знають, що відбувається на закритих зустрічах, усі документують це дуже прилежно, як то кажуть, усі записують, усі роблять помітки і різноманітні, от, а потім виносять на загал і ось кажуть, значить, Єрмак хоче, значить, підсидіти Залужного. От, він хоче все контролювати, тому що він Єрмак, він контрольор. От, і буде все контролювати, а у нього ще там це, коротше, на мазі. От, слухайте мене, я все знаю. От, підписуйтесь на канал. До речі, підписуйтесь на канал. Ставте лайки або дизлайки. Дизлайки також дуже, дуже важливі. Виражайте, як то кажуть, свої емоції, пані та панове. Пишіть коментарі. От, ну, це просто звичайне підкріплення також того міфу, який існує. Ну і, безумовно, апеляція до таємного знання, про яке знають тільки уповноважені особи. Так, або долучені до якоїсь таємниці. От, тому це, якщо брати сукупно все, що було названо у цьому повідомленні, це, безумовно, класичний фейк. Хоча я тут можу підкреслити, в основі його лежать абсолютно чисто суб'єктивні думки конкретних людей, але які беруться не як суб'єктивні погляди на конкретні події або на конкретних осіб, а встановлюються як остаточно визначений факт. І на основі цього будується вже макросесвіт в конкретному мозку або людини, що це видумує, або що споживає. Ви мене запитаєте, ну що ти на це взівся? Ну Єрмак же дійсно ось цей козьол. І Татаров взагалі кончена гнида. І всі оці, от, значить, прихвостні зелені, вони там, значить, шерстять у владі, все під себе підгрібають і так далі. Без Безумовно, кожна влада у нашому державному апараті, будь-яка політична влада, і навіть попередня до Володимира Олександровича Зеленського, і попередня до попередньої, і так далі, аж до створення цього Всесвіту, намагається під себе все підім'яти, централізувати максимально процеси. Це те, як відбуваються процеси у державах, що фактично не створили сильної діючої конституції, тобто правил гри. І це важливо підкреслювати кожному такому відео, говорити про те, що наша правова система доволі слабка, вона і хоч і існує, але її основні постулати або не виконуються, або на них закривають очі, кажуть, ну, не на часі, і або створюють такі умови, що їх просто неможливо виконати. І це проблема, по-перше, нашої політичної культури, тому що загалом наші люди, громадяни, виборці дозволяють це робити. У виборців не сформований запит на нормальну політично-правову систему. І тут
також потрібно зрозуміти, що загалом виборці не розуміють, що таке гарна політико-правова система. І через це, внаслідок цього, ми копросаємося у такому політичному болоті. А замість того, щоб, умовно кажучи, створити політичну силу, яка буде, по-перше, в правильному сенсі виховувати своїх виборців, долучати до виборчого процесу нових людей, підвищувати їхнє бажання долучати до політичного процесу не тільки себе, а своїх близьких, знайомих і так далі, своїх дітей, формувати у них політичну свідомість, привчати їх до того, що політика – це дуже важливо в нашому житті. Замість того, щоб ретельно, фундаментально займатися подібними справами, ми маємо справу з політичними силами, і я тут не розділяю на провладні чи опозиційні, які просто і відверто борються поміж собою за допомогою низькоякісних політичних інструментів, формуючи доволі низькоякісні угруповання людей, прихильників навколо своїх політичних сил. І це, безумовно, знижує як і популярність політики серед нашого народу, серед наших громадян, знижує їхню довіру до політичних процесів і збільшує зневіру у політичному процесі всередині України. Але я маю надію, що коли я на своєму каналі розповідаю про те, як формуються ті чи інші інформаційні повідомлення, яким чином вони складаються, яким чином розповсюджуються, для чого це все потрібно і яка взагалі сенсовність всіх цих діяльностей, скажімо так, то мої глядачі, ви безпосередньо долучаєтесь до цього розуміння, справжнього розуміння політики і формуєте у себе критичне мислення. Намагайтеся розмірковувати про те, кому що вигідно, навіщо про щось хтось говорить і так далі. І, на мою думку, це корисний процес, тому що якщо хтось пам'ятає ще з початку створення цього каналу, нашої громадської організації «Ольвія», ми створювали її саме для того, щоб збільшувати у наших громадян політичну освіченість. І ось цим якраз таки я сьогодні з вами займався. А так як з цим ніхто більш не копирсається, цим більше ніхто не займається, окрім деяких виключень у нашому інформаційному просторі, то, будь ласка, поширюйте це відео у своїх соціальних мережах або деінде, долучайте до цього каналу нових користувачів і коментуйте. Коментуйте, тому що це допомагає цьому відео розповсюджуватися. YouTube активно рекомендує відео, де люди, підписники, проявляють свою активність і у лайках, і у коментарях. А тому я дякую вам за активність безпосередньо і нагадую, що ми всі без умов повинні підтримувати сили оборони України. Не тільки вірою в ЗСУ, а й безпосередньо фінансово. А також нагадую, що ми з вами незабаром побачимося.